Різдвяна мозаїка, благодійний концерт та виставка-ярмарок відбулися у Коломийському народному домі. Творчі колективи Коломийської громади підготували святкові виступи, а вихованці центру позашкільної освіти продавали вироби ручної роботи заради допомоги ЗСУ. Захід відбувся у межах фестивалю «Живе Різдво». Благодійний концерт, різдвяна мозаїка, а також благодійна ярмарка від Центру позашкільної освіти. В концерті беруть участь колективи з Коломийської громади, дітки, ансамблі, солісти, всі бажаючі. Цей захід в рамках фестивалю «Живе Різдво». Метою нашого заходу є долучитися до збору коштів, допомоги нашим хлопцям. І так і назвали нашу таку традицію, започаткували коляда для ЗСУ. Хай заграє радість і на ваших лицях! Наші вихованці на благодійний ярмарок принесли свої вироби, тобто які вони готовляли впродовж занять на гуртках декоративно-прикладного мистецтва та науково-технічної творчості. Це різні магнітні магніти, амулети, браслети, вироби з бісеру, новорічні прикраси. Діти розмальовували пряники, і зараз вони так само їх принесли сюди. Звичайно, що всі благодійні ярмарки зараз проводяться з метою збору коштів на допомогу нашим Збройним силам, їхню підтримку.